87 громадянам Ізраїлю від початку цього року відмовили у в'їзді в Україну. Про це розповіли в Держприкордонслужбі. Прикордонники розповідають, що основна причина відмов пов'язана з відсутніми документами, необхідними грішми або ж нез'ясованими цілями приїзду. Найчастіше трапляються саме випадки, коли громадяни Ізраїлю не можуть підтвердити мету візиту в Україну. Нагадаю, на початку тижня 150 українців заблокували в аеропорту Тель-Авіва, забравши у них паспорти. У відповідь на те, що ізраїльських громадян працівники Держприкордонслужби не пропустили через кордон.